Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Щойно закінчилася передача за участю Мирослава Левицького, лідера групи «Брати блюзу», присвячена 20-літтю їхньої творчої діяльності. Передачу вела Галина Бабій, і мені було приємно її слухати ще й тому, що я безпосередньо причетний до зірки «Брати блюзу». Адже саме у 1992 році мені пощастило започаткувати конкурс «Зірки Прикарпаття», на якому «Брати блюзу» і засяяли в повну свою силу. Щасливий, що так сталося, тому що їхня творчість подобається не тільки українцям, не тільки франківцям, не тільки калушанам, але й всім тим, кому пощастило побувати на концертах братів блюз. Подаємо це інтерв'ю на нашому сайті і сподіваюся всім, не тільки тим, хто знайомий з їхньою творчістю, не тільки тим, хто знайомий з ними особисто, буде цікаво послухати думки Мирослава Левицького щодо їхньої творчості, їхньої групи, а також послухати деякі їхні твори. Тож, приємного вам відпочинку. В Івано-Франківську 28 вересня. Івано-Франківській філармонії «Брати блюзу» відзначили. Та, присвячений 20-річчю створення групи. Тому в Івано-Франківську, тому що там у нас відбувся перший концерт. Всі учасники групи, які грали в групі на протязі 20 років, прийдуть в Івано-Франківськ. Угу. Але 20 років тому ще ніхто не вірив, що в Україні може бути справжня така потужна музика світового рівня, я маю на увазі витримана на рівні тенденцій, які спостерігалися уже у всьому світі. Ми самі не вірили. Та ще й в Калуші, невеличкому містечку. Ну, так склалось просто, тому що музикантки частково були з Калуша, перш за все Олег Левицький, мій брат, саксофоніст і вокаліст, з яким ми зіграли наш перший трек якраз в Івано-Франківську, який називався «Just a Moment», перша частина. Також до нас приєднався Андрій Волога з Калуша, скрипаль-вокаліст, Андрій Вінцерський з Кам'янця-Подільського, барабани, Сергій Тавтай, гітара і Андрій Мельник, бас-гітара. Це був перший склад гурту. Я вітаю з тим, що попри всі негаразди економічні, політичні, так відомо, які злами були в нашому суспільстві і в світі загалом, впродовж цих 20 років брати блюзу вистояли. Звичайно, не без втрат, звичайно, не без травм і моральних, і психологічних, і творчих, очевидно, але вистояли. І зараз відсвяткували 20-річчя. Може, ми послухаємо цей «Just a Moment», цю першу частину, з якої починалася творча історія братів блюзу і яка дала поштовх їм для подальшого розвитку. Thank you.
Отже, брати блюзу, у програмі «Добрий день» сьогодні ми розмовляємо про 20-річне існування гурту з Мирославом Левицьким, незмінним клавішником, лідером гурту. Здається, навколо нього і згуртувалися всі музиканти. Брати блюзу не випадково, адже брати Левицькі – це був стрижень гурту Мирослав і Олег. Всі решта хлопці приєдналися. Окрема історія – це Андрій Валага. Перший скрипаль гурту, який був, мені здається, фронтменом, харизматичною такою постаттю, із яким сталася біда якраз тоді, коли гурт досяг, може, найвищого свого успіху на всеукраїнській сцені. Напевно, ми мусимо сказати про цю історію. Ну, ювілей, він також має не тільки позитивні такі от сторони, а й те, що було неприємного і трагічного, відбувалося. Звичайно, та, це був 93-й рік, це був фестиваль «Червона рута» в Донецьку. І якраз на другий день після перемоги, після отримання нашою групою гран-прі, трапився інсульт з Андрієм. Він був зовсім молодий. Скільки йому було років? Важко сказати, я вже щось навіть не можу біля сказати. 30. Десь біля 30, так. Ну, два роки тому назад, на жаль, помер. А він так і не повернувся на сцену? Ні, він така неприємна і трагічна частина. Ну, мені здається, що цей ювілей можна присвятити також у пам'яті Андрія Валаги, як одному з тих, хто започатковував гурт, хто дав йому імпульс для розвитку. Ну, так, частково, звичайно, так. Я знаю, що ви потім грали з його сином. Так, ну, ми на цьому концерті грали, так. Він також приймав участь, Захар Валага. Він теж скрипаль? Він теж скрипаль, так. Як змінювалися склади і які уже міжнародні проекти творилися упродовж 20 років? Варто нагадати нашим слухачам. Ну, зараз так от мені дуже важко пригадати, тому що дуже багато було цікавих концертів і за цих 20 років, і запрошень цікавих, і співпраці з дуже цікавими світовими музикантами, і студіями звукозапису, і з фестивалями. Я думаю, що практично ні в одної української групи нема такої історії. І співпраці з міжнародними студіями звукозапису, з продюсерами, з музикантами, яка була в «Брати блюзу». Це може прозвучати нескромно, але це є факт. Перш за все, мені зразу приходить на пам'ять цей 98-й рік, фестиваль «Пепсі Зігіт». Найбільший фестиваль в Східній Європі, рок-фестиваль, де ми грали на великій сцені фестивалю і з такими групами, як «Рамштайн». Тоді вони тільки стали такими мегапопулярними. «Грін Дей», «Чамба-Вамба», Куліо, тобто дуже такими відомими західними музикантами. Я це пригадую, от цей момент, коли ти стоїш з ними на одній сцені, ти граєш в спільній програмі, в великій програмі, і ти відчуваєш, що твої ідеї, вони також є цікаві їм. Вони з тобою спілкуються, говорять, обмінюємося досвідом. Також це потім перший наш диск «Брати блюзу», яким ми записали співпраці з студією BMG, студією в Мюнхені 2000 року. Доволі довгий період віддаляв ваш перший диск від вашого великого успіху у 93-му, цілих 7 років. Не здається, що це дивно? Це дивно, так. Ну, просто тоді такий був період, що ми думали, що нам робити далі, тому що країна почала більше розвиватися і комерціалізуватися. Тобто шоу-бізнес дуже явно став комерціалізуватися. Телебачення, потім фестивалі, тури. Тобто це все нас ось обходило стороною. Тому ми почали шукати, змушені були шукати якісь контакти, кому була б цікава ця музика на Заході. Ну і ми знайшли, тобто тих людей, яким це було цікаво, студії, професійну групу. І появились тому такі, за таким запізненням наші перші видані роботи. Я пам'ятаю, у вас була цікава співпраця з Ані Лорак. Так, було декілька треків. Пробували залучати жіночий вокал. Так, це в першому альбомі, в двох треках вона приймала участь, в треку «Скрипт» і «Сандей». Чому не вийшло далі? Чи не було потреби? Ну, важко сказати. Ні, ну, ми не зрозуміли один одного з менеджментом її, і тому ми не хотіли просто бути групою, яка акомпонує. І тому десь приблизно це просто були, скоріше всього, творчі розбіжності. Oh,
Отже, сьогодні у програмі «Добрий день» ми говоримо про 20-річчя творчого існування гурту «Брати блюзу», яке відзначено було на Івано-Франківській сцені. Лідер гурту Мирослав Левицький у нашій студії. Ми розмовляємо з ним про творчі свята і будні братів блюзу. Так, ми працювали з Лайоном Лоджем з Канади, я був вокалістом. Потім 3 альбоми ми записали спільно в співпраці з Ренсом Юландом з Австрії, музикантом, який також приїжджав на наш юбілейний концерт в Івано-Франківськ. Потім були цілі тури по Австрії разом з ним на фестивалі Лінцфест в Австрії також. Це дуже хороший музикант і арт-директор відомої звукозаписуючої компанії Jive Music, з яким ми випустили, на лейблі якого вийшов наш останній диск 2011 року «The City That Never Sleeps». Ми можемо послухати щось із цього альбому якраз за участю цього музиканта і також дати можливість нашим слухачам оцінити новий звук, який утворився вже від цієї співпраці «Брати блюз». Культурний простір України. Події, здобутки, особистості. На Першому каналі Українського радіо. У програмі «Добрий день». Отже, гурт «Брати блюзу» святкує 20-річчя свого творчого існування. Ми говоримо про це з Мирославом Левицьким, його клавішником, його засновником, його ініціатором, незмінним лідером. За 20 років «Брати блюзу» розбрелися по світу. Тобто зараз ви збираєтеся фактично тільки на якісь невеличкі репетиції і на крупні концерти. Ну, з першого складу Андрій Мельник проживає в Нью-Йорку зараз, наш басіст. Потім Сергій Тавтай більше часу проводить в Монреалі в Канаді, наш гітарист. Степан Кузів також, наш другий гітарист, грає в Нью-Йорку.
Вони співпрацюють з американськими музикантами, грають в групах, там, які грають і американці, і наші музиканти, які виїхали вже в Америку, які раніше працювали в групах ВВ, там, в інших групах. Допустимо, всі інші, то нещодавно повернулись з Америки Олег Левицький, саксофон, і Андрій Вінцерський, барабани. У нього своя студія зараз в Києві, на якій якраз частково ми записували матеріал до останнього альбому. Така от історія. А Мирослав Левицький, де зараз його географічна точка? Зараз важко сказати, особливо в даний час, тому що так складається, що співпраця більше йде з австрійським лейблом зараз Jive Music. Що буде далі, мені сказати важко, тому що є пропозиції від інших компаній звукозаписуючих. І не знаю, зараз от якраз тільки відбувся юбілейний концерт, і далі будемо думати, тому що географічно то для музиканта немає значення. Тобто, допустимо, де ти проживаєш. Головне, я вважаю, щоб ти робив ту музику, яку ти відчуваєш, яку ти хочеш грати, від якої ти отримуєш задоволення. Тобі вже трошки йдуть інші переосмислення цінностей. Тобто це реально і в рідному Калуші, маленькому місці, яке не має великих концертних залів, великих засобів масової інформації, але має, напевно, якусь свою невеличку територію, яка є твоїм особистим простором, і ти можеш там творити музику? Ні, ну як сказати, ну, допустимо, Калуш – це є місто, де живуть мої батьки. Мені приємно, звичайно, з ними бути, і мені приємно максимально проводити максимальну кількість часу. А це дає наснагу для творчості? Мені важко вже зараз сказати, допустимо, напевно, думаю, що дає. Але я в Калуші практично я не концертую і концертів не даю. Тобто, якщо хтось думає, що я там... Так, це просто є певний момент, який просто дає мені можливість, тобто, якраз спілкування. І тому це трошки дає мені таку можливість зрозуміти, що в мене буде виходити далі. Кому воно буде цікаво, це вже інше питання. Допустимо, яскравий приклад треки з останнього альбому «The City's Never Sleep», про який ми тільки що говорили, так? То от найбільше ротації отримав трек, який називається «Color Sky Blue Eyes», тобто «Очі кольору неба». Десь близько 100 радіостанцій FM по всьому світі крутили цей трек. Можливо, десь більше як 100 FM-станцій, 50 в Америці, в Японії, в Італії, в Австрії, в Німеччині. Завдяки інтернету? Таїланд, та інтернет-радіо. Зараз вже все змінюється, так? От, допустимо, ви в інтернеті виставляєте ваш трек. І вам зразу пише радіостанція FM, чи це, будь ласка, дайте дозвіл на ротацію в нашому ефірі вашого треку. Ти даєш ротацію, ти висилаєш потім їх цей трек, виставляєш або альбом, і вони крутять. А радіостанції вам за це платять? Відчислення йдуть, але відчислення йдуть на Jive Music, тобто на компанію, з якою у нас контракт. Але ж є практика і інших географічних просторів, де треки просто скачуються, використовуються і без вашого відома. Я навіть знаю, про які ти говориш. Я думаю, що це головна проблема, яка існує для всіх музикантів і в Україні, і в пострадянських країнах, тому що дуже важко розвивати музику, дуже важко працювати, якщо йде постійне піратське скачування твоєї музики. Студії, записи, і робота в студії коштує дуже дорого, і студії хороші, це є дуже дорого. Обладнання дороге, професійна група дорога, але... Звукачі. Звукачі, так. Звукорежисери, продюсери, саунд-продюсери дорогі. А люди просто так скачують і так вважають, що це нічого не коштує, тобто, що це ніякої ціни не вартує. Ну, тим не менше, я вважаю, що якщо вже є цей трек в ефірах багатьох радіостанцій світу, то має він прозвучати і в нашому радіоефірі, тим паче ми про нього сказали, і тим паче він є на ювілейному диску цьому останньому. Отже, «Очі кольору неба». Брати Брюс у програмі «Добрий день».
Мирослав Левицький, лідер гурту «Брати блюзу», сьогодні є гостем програми «Добридень». Ми говоримо про 20-річчя колективу, 20-річчя гурту. Нещодавно відбувся в Івано-Франківську ювілейний концерт. І я знаю, що на ньому був запрошений скрипаль Кирило Стеценко. Як сесійний музикант? Ну, спочатку так. 98-й рік якраз мені потрібен був скрипаль на «Пепсі Зіґі», та я його запросив, тому що енергетично він якраз підходив до деяких творів, які ми грали там. Його енергетика якраз, вона лягала. Угу. І це, і він погодився, і так почалась наша співпраця. То він то приходив, то йшов з проєкту. Але в нас було декілька цікавих концертів. І коли приїжджав Білл Клінтон у 2000 році, в Києві цікавий був концерт. Потім, як я вже казав, в турі по Австрії ми з ним їздили у 2006 році. Цікаво було, так. І от якраз запросив його у Франківськ. Він з задоволенням приїхав, ми знову пограли. Я думаю, що він також отримав задоволення від спільної гри. Ми навіть маємо його невеличкий коментар, який він сказав у цій же студії, представляючи свій особистий проект «Галерея скрипкових генів». І зараз можемо почути його враження від цього ювілею. Якраз виступав у складі рок-гурту і фольк, і джаз-гурту «Брати блюзу». Був дуже вдалий концерт, успішний. Для мене цей проєкт – це не тільки підведення певних творчих підсумків своїх власних, як скрипаля. І мені, ну, знаєте, приємно говорити з колегами, яким не треба багато чого пояснювати, які самі є такі, як ти. Ну, взагалі це вимагає складної координації, але ж це також і популяризація. Безумовно, якісна музика, якісне виконання і ексклюзивне, неповторне. Кирило Стеценко, заслужений артист України, скрипаль, про святкування 20-річчя гурту «Брати блюзу» в Івано-Франківській філармонії. Thank you.
Культурний простір України. Події, здобутки, особистості. На першому каналі Українського радіо у програмі «Добрий день». Ну, а зараз ми вже логічно підійшли до самого концерту. Хотілося б почути розповідь про нього. Як відбувся? Хто виступив? Як приймали? Я знаю, ну, мені здається, що концерт дався, тому що такого аншлагу філармонія вже давно не бачила Івано-Франківська. І квитки треба вже віддати належне. Хороше промо було. Да, і соціальні мережі тріщали від анонсу. І квитки дуже не було практично в день концертів. За декілька днів вже не було квитків в касі. Люди дзвонили, телефони були червоні, практично кожен номер сприймався на біз. І це десь приблизно 2,5 години йшов концерт, 9 музикантів. Це унікальний концерт, і ми якраз, думаю, що дуже важко буде повторити його ще раз. Перше – це Олег Левицький – саксофон, Андрій Вінцерський – барабани, Сергій Тавтай – гітара, Ренс Ньюленд – друга гітара, Віталій Савенко – бас, Кирило Стеценко – скрипка, Олександр Джуган – скрипка, Захар Валага – скрипка, Мирослав Левицький – клавіші. О, 20 років. 20 років ми вистояли і не здалися на ринку. Ми не здалися на... Ви не почали грати попсу. Не почали грати попсу. На весіллях, на корпоративах. Ми не почали грати. Ну, музикант грає, я поважаю всіх музикантів. Але як група, то що ми не здалися і ми не почали грати музику, яку ми не хотіли грати. Ми не стали фонограмними музикантами. Ми не почали грати музику, яку ми не розуміємо. Ми завжди грали ту музику на протязі 20 років, яку ми хотіли грати. Щось давалось більше, щось менше, але ми грали її. Незважаючи на те, що ми не отримували практично жодної підтримки. І це був знаковий момент, ми зрозуміли, що ці ідеї перемогли. Що найбільше надихало на те, щоб бути таким незламним? І що найбільше заважало бути незламним? Думаю, що найбільше це було, це є підтримка і стимул цих музикантів групи. То, що надихало, це є доказати те, що твої ідеї, вони є життєздатні і мають право на життя. Тобто якийсь момент доказування постійно. От я пригадую, це на постійно приходило щось доказувати на протязі 20 років. Мірик, хто за гороскопом? Водолій. Ні, ну це не була якась там самовпевненість чи щось. Просто ми зрозуміли, що інакшого шляху немає. Просто інакшого шляху не було. Ми ж не були ні народними, ні заслуженими артистами. Ми не були діти ні заслужених, ні народних артистів. Ми не були мажорами. Тоді я б це назвала одержимість. Може, це є нормально, я вважаю, що це є нормальна робота музиканта. Тобто, А що заважало? Псувало все. Найбільше це, звичайно, корупція, яка заважала і розвиватися, і йти далі. Така була протидія, просто шалена. Тобто це і фінансування проєктів, і фінансування концертів, випуску альбомів. Тобто це от найбільше, що завжди стримувало тебе, тому що ти не розуміла, ну як, ну чому немає? Вроді би гран-прі Червоної Рути, та? Потім запрошення на такі престижні фестивалі, там, потім поїздка і концерт в Парижі, там, в ЮНЕСКО і так далі. Ми не розуміли, чому. Чому нам не дають, а всім іншим дають. Звичайно, можливо, ми не грали комерційну музику, там дуже, щоб вона була там явно комерційно направлена. Але інша музика також має право на життя. І ми про це завжди говорили. Тобто, що не можна скочувати все до якогось тільки дуже вузького і монополістичного напрямку музики. Не можна монополізувати музику. А що от після цього концерту дає найбільшу наснагу чи найбільший оптимізм у тому, що будете стояти і далі? Мені важко зараз сказати. Зараз ми ведемо переговори з одним фестивалем Франції, джазовим фестивалем про концерт. Потім, можливо, повторимо цей концерт в Києві подібний, якщо все складеться і люди зможуть приїхати. Тому що в кожного багато своїх проєктів і багато хто задіяний в різних оркестрах, з різними музикантами, в різних великих шоу грандіозних. Попробуємо, постараємося щось зіграти в Україні. Дякую. Нагадаю, у нашій програмі був Мирослав Левицький, це лідер, засновник, ініціатор стрижень гурту «Брати блюзу». Ми повинні завершити нашу програму, композицію, в якій є звучання всіх тих музикантів, які брали участь у ювілейному концерті. Найбільш така яскрава, яка би... Да. Може, світ? Світ, world. Світ, так? World. Оскільки world. Світ – це таке всеоб'ємне слово, яке об'єднує музикантів у всьому світі. І я бажаю, щоб здійснилися і надалі всі проекти, які задумані. Обіцяю стежити за вашими просуваннями у світі. Щиро вам бажаю перемог і успіхів. Дякую.
Мирослав Левицький, лідер гурту «Брати блюзу», був у нашому ефірі. Вела програму Галина Бабій, режисер Яна Гайжутіс. На все добре!